не повторювати, а співати. Ти все розумієш, від мене шаленієш. Ти все розумієш. До речі, давайте подякуємо нашим перекладачам жестової мови. Вони неймовірні, заслуговують окремої уваги. Вже другий день дякуємо вам. Дякуємо, що ви з нами, ви робите доступною музикою для всіх і кожного. Подивіться, які вони круті, дівчата, хлопці, неймовірні. Так, на чому ми зупинилися? І кров кипить, і на душі прохолодно. Для тебе і мене, і кров кипить, і вже коли вже немає спокуси до тебе. Знаєте, я вам зізнаюсь чесно, справа в тому, що це... Ну, я останній вихід в мене, тому я зроблю отак. Я хочу подякувати усім вам за те, що ви, не дивлячись на погоду, яка сьогодні могла, ну, зурочила трішечки нам день, але я впевнена, що ми сьогодні будемо відірватися до останнього. Дякую вам. Я така ж волога і мокра, як ви. Я відчуваю, що цей день я запам'ятаю назавжди саме завдяки вам. А ось тепер зустрічайте. Я можу з задоволенням сказати, що це мій друг, що це неймовірно талановитий артист, який вчора наробив такого галасу. Підірвав усі соцмережі, усі інформаційні сайти. Усіх людей. Зустрічайте на сцені Atlas Weekend. Мави! To you.
Now I'm tired, call them the police, so now I'm
Якщо б можна було дрочити, я б уже начав. Сейчас мы все будем танцевать. Вчера был такой у нас небольшой камин-аут. Спасибо за Gabriel Flack. Называется «Признался всему миру, что все-таки бисексуал». Между нами с командой всегда говорит типа фразу «Бисексуальность не порог». Так вот, друзья, главное — это любовь. Главное — это когда любит мурашки. Главное, это когда встает просто так. When heaven's down, sky might be whatever you decide. You gotta try, or try to make it to the outside. I'm with you. Yeah.
much space to be better to run. Oh, better still, yeah.